основна мета цього проєкту саме в цьому і полягає – зробити той одяг з експонатів історичних або персональних музеїв, зробити його вживаним у нашому повсякденному житті. Для нової скульптури Лесі Українки зобразити поетесу в повний зріст і саме в національному одязі і в сорочці з тих рукавів, які зберігаються в Київському музеї Лесі Українки. Це був довгий процес амбасадорів, тих людей, медіаособистостей, відомих українців на сьогодні, відомих наших сучасників, які погодились представити вироби видатних українців минулого. Сорочка, яка сфотографована на панові Сейтеблаєві, це така сучасна версія сорочки Михайла Старицького. Власне, було прийнято рішення, оскільки він кінорежисер, кримський татарин, і який знімає лісову пісню, тобто ставить лісову пісню на кримсько-татарській мові, ми вирішили, що це дуже класне поєднання. Мне показали письмо Леси Украинки, где она зарисовывала и описывала, что она видела в Крыму крымско-татарские узоры, которые были похожи очень на украинские. У Леси Украинки была замалевана вот эта звезда, именно вот эта, и два треугольника, которые друг на друга наложены. У нас это семья, то есть треугольник, который сверху, конусом вверх, это знак мужчины, а конусом вниз это женщины.